у самому серці села, біля дороги. Зручна локація Тур'єремитівського пункту незламності. Облаштували його у клубі. Коли навідалися сюди, відвідувачів не було. Та за хвильку зайшла вагітна жінка погрітися. Як у вас тут тепленько. Ой, файно. Пані Аліну і обігріли, і гарячим чаєм напоїли зі смаколиками. Каже, добре, що є таке місце в центрі села. Погрітися, бо на вулиці холодно. Так зайшов, погрівся та й все. За мить забіг на вогник ще й чоловік. Теж проходив повз, побачив напис «Пункт незламності». Добрий день. Добрий день. Можна вас зарядити телефон? Звичайно, проходьте. Облаштували у сільському клубі пункт незламності кілька тижнів тому. Оскільки попереду зима, подбали перш за все про тепло. У нас є автономне незалежне опалення, у клубі постійно тепло, є в наявності дрова, тому ми стараємося, щоб постійно підтримувати тепло. Крім того, запаслися пледами та ковдрами, а також речами першої необхідності для відвідувачів. У нас є засоби особистої гігієни, це для дітей, серветки, памперси, туалетна бумага, антисептики, є в нас аптечка, також тут є медикаменти, водичка є. У нас є також куточок, де можна присісти, з'їсти печиво, водички випити, пропонуємо чаю. Облаштували й куточок для дітей, аби малеча мала де час убити. Проте не обійшлося й без проблем. Наразі сільська рада працює над тим, щоб забезпечити пункт генератором, тому що поки що в нас є така комплектація, яка є зараз. Активно над цим працюють і відповідно до цього також поки що в нас немає інтернету. Але в процесі. Ми працюємо на протязі робочого дня. На дверях висить контактний телефон. Це особисто мій телефон. Якщо потрібно, ввечері, уночі я можу прийти, або хтось із групи, яка закріплена за цим пунктом, приходить, ми відкриваємо і можемо обслуговувати людей. Загалом 14 пунктів незламності функціонують у населених пунктах Тур'єремитівської громади. Комплектація практично аналогічна всюди, так само, як і бракує генераторів та інтернету. Заказали зараз генератори, наразі немає, але думаю, що до кінця, до тижня може ні, але може десь на якийсь день вже будуть генератори. Якщо нам допоможуть в цьому, бо це така сума досить немала генераторів. Але наразі забезпечення, всі пункти забезпечені і теплом, і їжею, пледами, ковдрами. Створили у громаді й мобільні групи, які чергують 24/7. У їх складі медичні сестри, поліцейський офіцер та соціальні працівники територіального центру. Забезпечені і автівкою. За викликом одразу прибувають у пункт незламності.